Доброго дня! Вас вітає музей пам'яті єврейського народу та Голокост в Україні. Для тих, хто ще не був у нас з екскурсією, у мене є новина. Наш музей не тільки про Голокост. Тут ви можете дізнатися про історію єврейського народу, юдаїзм, традиції та обряди. Зараз ми знаходимося в експозиції, присвяченій ритуалам та святам. Яке ж свято без застілля? Адже застілля – це самий цимес. Стійке словосполучення «самий цимес» широко вживається у значенні «самий смак», «родзинка», «найкраще», «те, що потрібно». Також так говорять про щось приємне, бажане, будь-то погода чи річ або будь-яка подія. Слово це знають всі – і євреї, і неєвреї. І ті, і інші вживають його безвідносно до кулінарії, висловлюючи тим самим вищу ступінь захоплення, захвату та радості. Кажуть, часом навіть не знаючи, що таке цей цимес. Також існує розхожий вислів «у чому цимес», тобто «в чому сенс». Цікаво, що переносне значення, широко відоме в усій Східній Європі, за океаном змінилося. В американському жаргоні «цимес» означає не те, що у нас, а щось на кшталт метушня, турботи, труднощі. Давайте розберемося, що ж це за цимес і з чим його їдять. Отже, цимес – це страва єврейської кухні. Щоб у вас розігрався апетит, пропоную спочатку короткий екскурс про єврейську кухню. 2000 років тому, після вигнання євреїв з Палестини, утворилися дві основні громади – сефардська, що складається з вихідців з Іспанії, Ємену і Марокко, і ашкеназька – це вихідці з Польщі, України, Франції, Німеччини та інших європейських країн. Єврейська кухня вважається найдавнішою в усьому світі. Вона утворилася під впливом релігійних законів щодо їжі, які називаються кашрут та кухонь багатьох народів, серед яких жили євреї. Зокрема, це польська, німецька, українська, арабська, балканська та іспанська кухні. Євреї приходили в чужі для них країни і намагалися пристосуватися до нових продуктів і способів приготування. Водночас вони приносили і зберігали традиції єврейської національної кухні. Протягом багатьох століть єврейська кухня була чи не головним проявом національної ідентичності євреїв. Розсіяні по всьому світу, не маючи своєї держави, євреї перетворили родинне застілля у щоденний ритуал, що зберігав традиції рідної культури та релігії у незмінному вигляді. У кожній громаді – Північній Африці і Іспанії, далекому Ашкеназі, Німеччині, Польщі або Індії – був свій різник – шойхет, який забивав худобу і обробляв м'ясо згідно з одних і тих же правил. Завжди і всюди в єврейських громадах поділяли молочне і м'ясне. Єврейська кухня тримається на тонкому балансі між суворістю правил кашруту та перетворення трапези на радість, якщо не сказати на щастя. Для народу, який свято зберігав пам'ять про своє вигнання, скитання і голод, кожна трапеза стає справжнім бенкетом. Але якщо сефардська єврейська кухня вібрала в себе пряний колорит Середземномор'я і Близького Сходу, то ашкеназька, навпаки, відрізняється стриманістю і простотою. Євреї в Європі жили, як правило, бідно, і їм доводилося постійно винаходити, як гідно і ситно нагодувати велику родину. Не дивно, що саме ашкеназькі господині славились вмінням приготувати з однієї курки знаменитий в традиційній єврейській кухні обід з трьох страв. Це бульйон, фарширована куряча шийка і котлети. Кожна єврейська господиня знала, що будь-який продукт треба використати по максимуму. Золоте правило каже, з невеликого обсягу продуктів вмій зробити якомога більше страв. А взагалі єврейська кухня невередлива, і будь-який рецепт треба сприймати як загальну інструкцію.
може бути використано все, що є під рукою. Особливістю єврейської кухні є постійна необхідність готуватися до шабату, суботи, щотижневому святу в єврейській родині. Адже в суботу у євреїв не можна займатися справами. У шабат влаштовують аж три святкові столи – ввечері в п'ятницю, вранці або в день в суботу і останній під кінець дня. Звичайно, напередодні шабату доведеться постояти перед плитою трошки довше. Закон, що оберігає суботній відпочинок, не рекомендує правовірному єврею займатися працею, а одним з понять праці є перебір чого-небудь, розбір по частинах. Мудрі єврейські жінки і тут знайшли вихід. Вони стали готувати фаршировану рибу, тефтелі, рубані котлети. З них просто не потрібно виймати кісточки. І подібних блюд єврейської кухні досить. Я гадаю, у вас вже розігрався апетит разом із цікавістю. Отже, що ж це таке цимес? Це солодке овочеве рагу з різними складовими, котрі можуть різнитися залежно від місцевості. Існують морквяний, квасолевий, нутовий та інші різновиди цимесу. Цимес у ашкеназькій традиції є обов'язковою стравою меню на єврейський Новий рік Рош Ашана. Незважаючи на прості складові, вважається великим делікатесом та ласощами. Треба зазначити, що існують варіації вимови «цимес», «цимус», «циміс», «цінус». За однією версією, це слово походить з мови «їдіш». Дослівне його тлумачення – «до їжі», тобто «закуска». За іншою версією, слово «циміс» походить від німецької «сіма», тобто те, що повільно пахкає на вогні. По суботах, в шабат, готувати їжу заборонено. Не можна навіть розтоплювати піч, але вогонь, запалений у п'ятницю на заході, можна залишати горіти, поки він не згасне. Ось в єврейській культурі та з'явилися страви повільного приготування на згасаючому вогні, різні рагу і густі юшки. Цимесом називають солодке рагу, яке зазвичай має в своєму складі обсмажену моркву. Тому цимес може бути помаранчевого або червоного кольору. І ще він завжди солодкий. Крім смаженої моркви, до складу цимеса може входити картопля, помідори, родзинки, яловичина, куркума, ананас, яблука, чорнослив. І взагалі все кошерне, що є просто під рукою, і добре поєднується зі смаженою солодкою морквою. Водночас цимес може бути десертом і гарніром, солодким і гострим, м'ясним і вегетаріанським. Один із найпопулярніших варіантів цимесу готується з моркви з додаванням меду і сухофруктів. Це традиційний суботній десерт. Він став популярним завдяки тому, що в шабат міг стояти без холодильника і не втрачав свого смаку навіть без попереднього розігрівання. Загалом, відмінна страва, яка виручає, коли не можна готувати. І що важливо, це дешево, смачно і корисно. Цимес, мабуть, є ще більшою мірою ашкеназькою стравою, ніж фарширована риба. Його було вигадано, щоб за умов крайньої бідності з дешевої моркви приготувати делікатес. Крім того, продукти для такого цимесу завжди були під рукою, навіть у небагатих євреїв, практично у будь-яку пару року. У холодних європейських країнах було досить проблематично забезпечувати сім'ю овочами та фруктами цілий рік. Але головні складові цимесу – сухофрукти і морква – можна довго зберігати, не побоюючись, що вони зіпсуються. Таким мудрим чином підприємливі євреї забезпечували свої родини вітамінами незалежно від пори року. Причому в різних європейських країнах цимес набував нові акценти. Польські євреї робили його дуже солодким, додаючи мед, а, наприклад, угорські присмачували цимес паприкою. Коли цимес використовували як гарнир до м'яса, то моркву тушкували на гусячому жиру.
Є варіанти цимесу, які взагалі готуються без моркви, а в якості основного інгредієнта використовують нут або квасолю, роблячи щось на зразок овочевого паштету. Цимес – це цілий пласт культури. Цієї страві єврейський письменник Шолом Алейхем присвятив свій твір «Святковий цимес». До речі, рецепт приготування цієї смакоти є майже в кожній книзі про єврейську кухню. Щоб приготувати цю чудову єврейську страву, від господині не буде потрібно рідкісних і дорогих продуктів. Єдина умова – кошерність. Приготувати цимес може будь-яка, навіть зовсім недосвідчена господиня. У ашкеназькій традиції він є обов'язковим компонентом меню на єврейський Новий рік Рош ха-Шана. До речі, про свята Рош ха-Шана ви можете дізнатися з онлайн-заняття моєї колежанки Тетяни Селютіної. Без цимесу на Рош ха-Шану не обходиться жодна єврейська родина, тому що нарізана кружечками морква асоціювалася з золотими монетами. Таким чином, всім учасникам вечері бажали добробуту. Івритом морква – це гезер, що співзвучно слово «гзера» – вирок. З'їдаючи трохи моркви і вимовляючи на івриті особливе побажання, святкуючи, якби просять про хороший вирок для себе на Новий рік. До того ж, цимес майже десерт, що теж підходить для Рош ха-Шана, коли євреї їдять солодощі і бажають один одному гарного і солодкого року. Це велика справа – ганцер-цимес, приготувати справжній цимес, наповнений букетом солодких і пряних ароматів. Він – прикраса суботнього обіду і святкового столу. Коли приходить субота або інше свято, у мене для нього і хала є, і риба, і добрий шматок м'яса. На свята у мене неодмінно і цимес повинен бути. На Песах цимес з слів, на кущі сукот з моркви. Так писав Шолом Алейхем в своєму святковому цимесі. І ще. І ось послухайте історію. Минулому році напередодні Сукіса морква пристрасть як подорожчала. Привозити її чи що перестали, хто їх знає. Тільки кожна морквинка на вагу золота. Але нічого не поробиш. Цимес моєму чоловікові найміліше. Він і від риби готовий відмовитися, і від м'яса, і від усього іншого. Був би тільки цимес. Хоча я точно знаю, що так тільки говориться, ніби інше йому байдуже. Цимес адже подається на останок. Значить, не важко бути поступливим. Це теж Шолом Алейхем і його святковий цимес. Неодноразово цимес згадується в його ж блукаючих зірках, як, наприклад, «Я б охоче поїв хорошого цимесу і запив би кухолям справжнього виноградного вина». Цимес згадує, між іншим, і Матвій Бердичівський або Бердичевський, персонаж роману «Пелагія і червоний півень» Бориса Акуніна. Своїми ізраїльськими спостереженнями, в яких також присутній цимес, ділиться Ігор Губерман. «Над містом боя сонце стинет, із бурдюков течет вода, в котле щемяще пахне цимес, як в містечкові года». Марк Шагал так згадував своє дитинство. Ось невеличка картина. Людина сидить на даху і їсть. Річ у тім, тут вся моя біографія. Мого дідуся часто знаходили на даху. Він любив їсти там цимес. До речі, крім класичного з медом, існує картопляний цимес з чорносливом, флоймен цимес, а ще морквяний з м'ясом. Але головне, що цимес – улюблена страва в єврейських родинах. Один любить солодку морквинку або картоплю, інший вибирає чорнослив і курагу, а третій просто вмочує хліб в медовий соус. На завершення свого смачного заняття, як би мовити на десерт,
Пропоную вам одноіменну пісню про цимес у виконанні польської акторки Марти Бізонь на музику Леопольда Козловського, більш відомого як останній живий клейзмер Галичини. На цьому я прощаюся з вами. Приходьте до нас на екскурсії, дивіться відео занять на ресурсі YouTube і Фейсбуці. Будьте здорові, хай все буде цікаво, смачно. До нових зустрічей! Płonne. Dajcie mi radę już dziś, co mam zrobić, żeby ten Aronek mym narzeczonym chciał być. Może by tak zwabić go przysmakiem, bo łakomy jest, wiem. Może by tak kugiel, może ciastka z makiem, żeby to cymes był. Mój Aronku, gdybyś został królem i wyznał życzeń sto, to już zgaduję, że świąteczny czulent spożyć zapragnąłbyś. O, oto czulent na dzisiejszy szabas, oto dzieło tych rąk. Spróbuj, jeśli nie opuści cię odwaga, wierz mi, to cymes jest. Zjadł Aronek, ładnie podziękował, chwalił za dobry smak, lecz znów nie szepnął mi żadnego słowa, na które czekam w tym rzecz. Nie pomogły jagnie i fasola, czosnek, imbir i pieprz. Może inną lubi taka jego wola, z inną jej czulent chce jeść. Lecz Aronka jeszcze raz zaproszę, słodko, niewinnie, ot tak. Dam wątróbkę z cebulowym sosem, żeby z wrażenia aż zbladł, jeśli potem jasno mi nie powie, że to cymes jest. Spojrzę zimno, drzwi otworzę Aronkowi, żegnam, pomyłka, a je. Chociaż dziewczę ze mnie bardzo skromne, ale na kuchni się znam. Nie wytrzyma długo mój Aronek, wróci, przysięgłabym wam. Bo on kocha, ale nie wiem kogo, gęś duszoną czy mnie. Jestem cymes, niech wie! Marta Cymes-Bizoń! To jest prawdziwy cymes.